Набридло дивитися на бездіяльність можновладців. Народний депутат України, голова Миколаївської обласної організації партії «Відродження» Артем Ільюк зареєстрував законопроект про розпуск Миколаївської міської ради. Чим аргументував свої дії, розказав в коментарі журналістам. Надоело. Надоело смотреть, как некоторые депутаты городского совета, либо группа депутатов издеваются над жителями моего родного города. А есть прямые обязанности депутата городского совета, как минимум, ходить на сессии городского совета и выполнять свои служебные обязанности. Именно за этим люди послали их, чтобы они контролировали власть исполнительную, которую уже сами выбирают, и несли пользу своему городу и своим избирателям. Укорінена практика невідвідування сесії, відсутність злагодженої роботи, блокування важливих для громади питань, постійне порушення регламенту та закону України, ганебна поведінка деяких окремих представників депутатського корпусу. Усього цього, каже Артем Ільюк, злишком вистачає для того, аби сказати Миколаївській міській раді «стоп». Систематичні нарушення, систематичне невиконання наказів избирателей привело к тому, что я считаю, что Николаевский городской совет должен саморазпуститься. Но так как там мало смелых, и никто не может взять на себя такую обязанность, я как депутат половины города Николаева, представляющий в Верховной Раде весь город Николаев, подготовил проект постанови о розпуску городского совета. Таке рішення народні обранці Миколаївської громади давно б мали прийняти самостійно, впевнений лідер місцевого осередку партії «Відродження». Але в депутатів не вистачило ані духу, ані совісті. Сьогодні той же «Опоблок», та ж «Самопомощ» мають всю повноту власті в Миколаєві. Іменно вони займають ключові позиції. Вони обирали ісполком, вони обирали мерів, замісників мерів міста Миколаєва. Вони мають своїх глав адміністрації, начальників ЖЕКів, руководителів. І, звісно, їм невигідно сьогодні переізбиратися, тому що вони сіли кормушки і доїть цей міст, а я хочу це зупинити. У пояснювальній записці до проєкту постанови парламентарій зазначив, її прийняття дозволить сформувати новий склад міської ради, що гарантуватиме територіальній громаді Миколаєва реальне місцеве самоврядування.